Ви себе обмежуєте у багатьох моментах, де ви довго будете свобідною людиною, з полетом і птицею. Вам Бог дав просторі ваші, а не тоді ваші, коли ви оце законів собі не сотворите, обмежуєте. От, ви боїтеся смерті, випадків, вогню, зарази якоїсь, боїтеся. Ви якби не боялися, вам би нічого не вдіяло. Розумієте, що духовна сила перемагає фізично. Обмежуєте у багатьох моментах, де ви довго будете свобідною людиною, з полетом і птицею. Вам Бог дав просторі ваші, а не тоді ваші, коли ви оце законів собі не сотворите, обмежуєте. От, ви боїтеся смерті, випадків, вогню, зарази якоїсь, боїтеся. Ви якби не боялися, вам би нічого не вдіяло. Ви розумієте, що духовна сила перемагає фізично.
Дякую.